Відпочивають чи навчаються. Другий тиждень учні сумських шкіл на додаткових канікулах, але деякі з них вчаться і в цей період. Через карантин ця школа, як і всі інші, пустує. Та відпочивати учням ніколи, бо продовжують навчатися дистанційно. Даю відомості про кожні організації з портретами і з коментарями, і дітки працюють вдома. Я на електронну пошту надсилаю завдання, можливо, тестові, можливо, новий матеріал, можливо, ну, те, що по програмі йде, щоб не переривався цикл навчання. Дітки його отримують, виконують і зворотня надсилають мені свої варіанти виконання. Я можу коригувати, можу виясняти, що дитина не засвоїла, і додатково їй давати на цю тему, яку вона не засвоїла, якісь додаткові завдання. Такий спосіб навчання не є обов'язковим. У кожній школі самостійно вирішують, чи варто займатися з учнями під час карантину. Наприклад, тут такої практики не мають. Занять у нас не відбувається жодних. Ми отримали наказ управління освіти Сумської міської ради. І дуже багато дітей хворих, тому я вважаю недоцільним зараз перевантажувати дітей. Краще навчати здорову дитину. Віддалений контроль засвоєного здійснюють одиниці сумських шкіл, повідомила головна освітянка міста. Про дистанційне навчання у повному розумінні поки не йдеться. Ми знаходимося поки що на першому рівні. Це теоретичний. Ми опрацьовуємо документи, ми підбираємо кадри. Ну і, звичайно, для цього необхідні кошти, щоб створити цю систему. Відпрацьовувати пропущені уроки учні старших класів будуть по суботах із лютого по квітень. Перші четверті класи навчатимуться за рахунок ущільнення шкільного матеріалу. Навчалися вони чи ні віддалено під час карантину – немає значення. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко та Сергій Мілевський. На часі новини.